Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую ліниві хачапурі. Якщо любите таку випічку, приєднуйтесь, приготуємо разом. До теплого молока додаю цукор, дріжджі та 2 столові ложки сметани. Просію половину борошна, додам сіль та все ретельно перемішаю. Усю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Просію другу частину борошна та замішую тісто. Накриваю його харчовою плівкою та залишаю в теплому місці на 1 годину. Тим часом на крупній терці я натерла сир, у мене сулугуня. Тісто розділяю на 4 частини. Всередину кожного хачапурі кладу сир, збираю ось в такий мішечок і легенько його розкатаю. Зверху змащую жовтком, посипаю сиром та відправляю у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Ось і все. Смачного!